У Норвегії понад 1000 фіордів, і частина з них знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Попри безліч розроблених маршрутів, обійти їх усі практично нереально. Та норвезький каякар Томаш Фурманек знайшов спосіб і став справжньою інтернет-сенсацією. Увесь вільний час він проводить на байдарці з камерою GoPro, фотографуючи свої подорожі фіордами. А потім викладає звіти про свої медитативні запливи в Інстаграм. Наразі на його акаунт підписані 60 тисяч читачів. Дивлячись на його світлини, можна насолодитися дзеркальною гладдю води та далекими гірськими ландшафтами і здійснити віртуальну подорож одним з найкрасивіших місць на Землі.